Добре, починаємо наш процес використання, практичного використання GitHub, а верніше системи Git. Скажіть, чи все добре, чи видно? Да, все видно. Мій Windows видно. Зараз я ще попробую тако на весь екран збільшити. Тобто, ну, Ctrl-F натиснути. Скажіть, чи воно ніде не поділося. Видно Windows, робочий стіл? Видно. Да, видно все. Так, трошки я з розширенням, мабуть, зроблю побільше, щоб було якби так і зручно. Так, скільки то можна застосувати. Ні, це щось не дуже добре. І це теж не добре. Ладно, хай буде, давайте ми, мабуть, десь 3% тут була десь така можливість. Це трошки стара збірка, але така вона робоча і досить готова. Так, ну, буде неприкольно півгодини шукати параметри дисплея, зараз сілянемо. О, так, все супер. Так, минулий раз ми з вами казали про систему, власне, Git. Була ціла така лекція. Додаткова інформація, ну, звісно, ви можете знайти в інтернеті і в нашому класорумі. Про Git можна говорити багато, навіть цілий такий курс взяти, але основні речі, базові речі, які використовує звичайна людина, навіть не програміст, можна використовувати його, ну, в практичній роботі, в практичному житті. Тому я сьогодні вам продемонструю в'язку якраз з віддаленим репозиторієм. І для цього нам буде потрібно дві програми. Ну, по-перше, це буде власна система Git. Я її скачаю з офіційного сайту. Я минулий раз вам показував, що це є веб-сайт git scm. Так, ну, воно зараз перекладе git scm, офіційний сайт, де розміщена, ну, власне, документація і можливість завантаження вашої програми. Документація, я вже вам показував, в вигляді такого підручника, можна його скачати в вигляді PDF, навіть на українській мові, і ознайомитись з основними можливостями, або навіть і всіма можливостями Git. Так, для Windows остання версія ось така, 2.42. Завантажуємо, в мене 64-бітна. Так, повторююся, я все це роблю на чистій системі, тобто в мене тільки браузер і, бачите, Visual Studio код. Ну, Codium, це в мене така версія цього додатку. Так, пробуємо встановити. Поки що нічого такого складного. Встановлюємо, власне, систему Git на свій комп'ютер. Далі. Так, ну, хай буде на робочий стіл. Далі. Так, ну, тут пропоную вибрати, який хочете редактор. Ну, можна вибрати будь-який. Ну, у мене, наприклад, VS Code стоїть, тому я візьму його як основний. Ну, воно потрібно для перегляду комітів, по-моєму. Ну, хай буде по дефолту, не буду нічого робити, хай буде Vim. Так, тут щось, якийсь додатковий крок. Git init. Would you like git name this initial branch after git init? Так, ну, тобто можна називати git main або master. Тут в даному випадку master. Якщо ви хочете, щоб називалася гілка main, то відповідно вибираєте другу галочку. Ну, я кажу вам, раніше все було master. Я вже розказував про ці історії, а пізніше, ну, на програмування, як не дивно, теж впливають там всякі такі течії, тому, щоб нікого там не ображати, вирішили перейменувати основну гілку від master на main. Так, тільки я не знаю, кого тут ображається, там щось рабовласницький був лад, щось так, master хтось там так
називався. Так, добре, хай буде main next. Так, ну залишаємо все так, як є. Щоб інші додатки, дивимося, що тут написано. Git from the command line and also from third party software. Тобто інші програми можуть використовувати також функціонал системи Git. Хай буде, або Git Bash можна першу або другу. Так, додаткові бібліотеки OpenSSL. Це є бібліотеки шифрування. Так, checkout Windows style, commit, Unix line. Ага, ну тут це додаткові. Ми знаємо, що, наприклад, в кодуванні Windows є певні такі приховані символи, які, ну наприклад, там кінець лінії або ще щось таке, які впливають на сам документ, можуть бути, або на процедуру роботи якогось скрипта. Ну, тому тут така галочка появилася. Ну, в Linux такого немає. Так, який використовувати термінальний емулятор для Git Bash? Mint.ty чи Windows дефолтний? Ну, можна і те, тобто, якщо я поставлю першу галочку, воно буде і те працювати. Так, добре. Володимир Володимирович, у мене питання виникло. Давай. Тут я знайшов adjusting your path in environment, то це де, в якому вікні робити галочку? То що ти ставиш, собі git ставиш? Ну то git. Ага. Environment. Я не пам'ятаю, на якому кроці. А що там пише? Перше, друге? Use git from the git from git bash only, git from the command line and also the third part software. Use git and optional Unix tools for the command prompt. В мене на другому стоїть. Ага. Ну, друге або третє. Друге або третє. Окей. Так. Далі. Choose credential helper. Ну, я не знаю, що це таке означає. Нажимаємо next. Enable file system caching. Тут робить якийсь кеш. Ну, бачите, це все в Windows. Тут треба всякі дозволи додавати. Експериментальний з підтримкою якоїсь моніторинг. Не буде нічого. Так, ну, бачите, тобто сам процес установки отакий. Якщо вас конкретні кроки зацікавлять, то погуглите, почитаєте, що це таке ви нажали, або я натисну. Ну, якщо залишити все так, як воно є, то я думаю, воно буде працювати і без всяких нюансів там. Так, ну нагадаю, що ми встановлюємо власне систему Git на свій комп'ютер. Після цього, ну, наше таке буде сьогоднішнє завдання. Готовий якийсь проєкт або порожній поки що проєкт, його потрібно опублікувати на віддаленому репозиторії, тобто на GitHub. Кінець. Так, ну сам процес такий. Давайте ми зайдемо на GitHub і почнемо там почнемо створення власне якогось проєкту. GitHub. Так. Зайдемо. Так, будемо згадувати. Дочку підгляну пароль. Він в парольному менеджері. Так. Ага,
ще має бути, бачите, у мене двофакторна автентифікація. Тільки що я таке робив, але воно. Так, приходить смс-ка. Я ввожу пароль, одноразовий пароль, який вас верифікує. Так, окей. Тобто я зараз в, власне, GitHub'і на дашборді своєму. Ну, давайте перейдемо з профіль. Так, ну от дивіться, в мене вже є якісь створені репозиторії, тобто проекти, які, з якими я працюю в більшій або меншій мірі. І їх можна вже, типу, скачати собі на комп'ютер. Навіть якщо ви не користувач, ну, тобто не є власником. Ці репозиторії, от дивіться, от якийсь сайдовий CodeClub, наприклад. Ці репозиторії, відповідно, клонуються простою командою. От є команди для клонування. Бачите, можна через SSH, можна через HTTPS. Ну, клонування, відповідно, відбудеться автоматично. Через SSH бажано робити приватні репозиторії. Це є публічний. Тому, вводячи оцю команду GitHub і git clone і цю адресу, ви зможете її скачати. Тобто, такий процес скачування. Або, в принципі, можна, тут є така спеціальна кнопочка Download Zip. Архів який завантажується, потім ви розпакуєте, і він вже буде мати в собі початкові файли налаштувань, ну, власне, системи Git. Так, ну давайте все по порядку, як то кажуть. Наше сьогоднішнє завдання – це створити репозиторій і пройти базові команди системи Git, які робить програміст, не, ну, по суті, не користуючись, власне, сайтом GitHub, а просто користуючись, ну, своїм якимось середовищем розробки. Так, от таке ми сьогодні зробимо, побачимо, як воно піде. Значить, давайте подивимося, чи там все нормально у нас з системою Git. Встановився GitBash, отакий значок появився. Відповідно, це є частинка трошки Linux'а, і тут є... Давайте я, мабуть, так, якщо воно збільшиться Ctrl плюсом, о, супер, Ctrl плюс збільшується. Так. І дивимося, що в нас тут є. Git точно є. Перша команда, яку ми минулий раз я вам показував, це перевірка git версії. Git version, git version 2.42, тобто сама остання версія нашої git. Які ми сьогодні будемо використовувати команди? Ну, по суті, декілька команд – це налаштування, git config, git clone, git add, тобто додати файли до проєкту, і git commit, і git push. Тобто оцих декілька команд ми будемо використовувати для того, щоб налагодити зв'язок і, власне, пройти процес публікації власного проєкту на сайті GitHub. Так, добре. Поки що це вікно нам не потрібно. Який перший крок? Може бути першим крок і створення папки на робочому столі, наприклад, да, або на якомусь диску, де будуть ваші зберігатися файли. Це теж таке допускається, але простішим буде таким способом це створити порожній репозиторій, його скачати, а тоді вже помістити туди файли. Тому що там деякі файли конфігурації, вони підтягуються, і для того, щоб вручну не робити налаштування, хоча це не складно, ну, простіше отаким способом я, в принципі, так, ну, найчастіше роблю. Тобто, що ми зробимо? Створюємо репозиторій, так, як ми робили на практичні роботи. Створити новий репозиторій. Так, ну, називаємо його якось тест, або, наприклад, lab 2.3. Давайте так і назву. Lab 2.3. Якщо таке ім'я підійшло, то ми його, ну, воно нам скаже, що це available, тобто доступне. Available. Я ще не можу, там декілька слів таких похожих, часто тяжко прочитати. Так.
Добре, публічний чи приватний? Ну, приватні репозиторії до недавнього, по-моєму, на GitHub вони були платні. Зараз там якесь трошки, по-моєму, обмеження. Ну, я точно не знаю, не буду якби вас обманювати. Найчастіше я для таких робіт роблю публічні репозиторії, тобто в мене тут нічого такого таємного. Ну, відповідно, якщо там щось таємне, то треба тільки приватне. Або ви не хочете ділитись кодом, тому створюєте тільки приватні репозиторії. Так, додати файл опису, оцей readme файл, тобто той файл, який ми робили минулий раз, практикуючи в GitHub, на мові розмітки Markdown. Давайте ми йому додаємо. Додати gitignore. От про таке я трошки пропустив. Gitignore – це є файлик, текстовий файлик, який розміщається в корні вашого проєкту, і там описано, що потрібно ігнорити. Тобто, що потрібно не включати в проєкт. Ну, наприклад, якісь паролі. Ви ж не можете публічно опублікувати свої паролі там на аккаунт якийсь, да? Або тобто, якісь таємні дані. Або, наприклад, якийсь кеш, якісь темп-файли. Тобто, все, що ви не хочете, щоб воно потім перенеслося в публічний репозиторій, а просто лежало у вас на комп'ютері, ви вказуєте в файлі gitignore. Так. Відповідно, ліцензування. Ліцензування, під якою вільною або невільною ліцензією ви хочете випустити ваш код. Ну, тут в основному вільні ліцензії, бачите, GPL, MIT і BSD. BSD є декілька версій цього. Так само і GPL є декілька, Apache ліцензія є таке. Ну, просто ви повинні почути, що є таке спосіб ліцензування. Якщо ви будете створювати якийсь код, відповідно, треба під якусь ліцензію його поширювати. Чому? По-перше, ви закриваєте можливість неправомірного використання вашого коду, і відповідно, якщо ви почитаєте, ну, наприклад, BSD, там дуже прості ліцензії, вони майже ніяких обмежень не мають до розповсюдження вашого коду, можна легко під BSD систему, ну, BSD ліцензію. Добре, ну, в мене тут не сильно щось таке таємне, я поки що без всякого ліцензування створюю репозиторій. Так, створився репозиторій, в readme файлі автоматично прописало назву мого репозиторія, і відповідно ось ця адреса, яка в адресному рядку, вона вказує на вашу, ну, на вашу папку, на ваш проєкт, який ви можете автоматично склонувати, тобто собі скачати на комп'ютер. Зараз ми до цього етапу дійдемо, але, будь ласка, 9 година. За можливість, да, і ту ціну, яку ми заплатили наші держави, наші люди, давайте хвилиною мовчання згадаємо тих, хто загинув на цій війні. Будь ласка, хвилина мовчання. Так, дякую. Дякую. Добре, ми пройшли перший етап. Це створення репозиторію. Можливо, в когось якісь виникли питання до цього моменту. Або хтось хоче паралельно робить, можливо, якісь питання. Питання в мене виникло. Ну, я зараз паралельно роблю. Виходить, що те, що створене, то воно буде можна звантажувати на гіт чи як? Да, да. Я покажу. Тобто, якщо якийсь буде ще по ходу, ви можете ще раз передивитись це відео і попробувати ще раз зробити так, як я. Я роблю все з нуля. Добре. Давайте тепер йдемо до самого процесу підключення до GitHub. Ми створили репозиторій, давайте ми це діло все скачаємо. Як скачаємо? Простою командою git clone
оцієї адреси. Або тут взяти, або зверху дописати .git. .git, бо це така вимога. Копіювати, або от є команда копіювати. Так. Відкриваємо Git Bash. А, в мене він був відкритий. Так, давайте подивимося, де я є. Це Linux команда. Якщо хочемо перейти на іншу якусь репозиторію, можна просто це закрити. На іншу папку, наприклад. Давайте я буду зберігати все в папці документи. Або завантаження, або документи. Давайте в документах. Так, тут мені поки що нічого не треба. Так, і я відповідно, дивіться, тут відкрию Gitbash. Gitbash – це є командний рядок, який дозволяє працювати з Git. Інший спосіб, показую інший спосіб. Ви пишете в розділі, там де у вас адреса, ну, рядку адреси, пишете три букви – CMD. І відповідно запускається власний команд рядок, або можна PowerShell, тобто Git. Так, бачите, тобто через command line теж працює, але я користуюся Gitbash, бо там ще є, крім Git, встановлені деякі утиліти. Ну, відповідно, в Linux це все краще працює. Так, Gitbash. Відкриваю в цій папці, що я тільки що відкрив, де я хочу, щоб розміщався мій проект, я відкриваю, власне, командний рядок. Так, і пам'ятаю, я тільки що скопіював адресу, пишу наступну команду. Git clone. І вставляю мою цю адресу. Під'єднується до GitHub і, відповідно, скачує цю папочку. Поки що нічого такого складного, воно скачало, дивимося, чи там щось є. Вже є оцей readme файл, можна подивитися. Так, відкрити. Давайте ми відкриємо просто блокнотом. Так, ну от, заголовок мого файлу документації або опису, відповідно, вже там є. Які ж ми команди використовували? Git, статус. Так, пише, що is not a git repository. Чому? Бо я не зайшов в, власне, цю папку. CD, lab, lab2.3. Так, ну, тепер ми давайте напишемо git status. Так, on branch master. Your branch is update with origin master, nothing to commit, working tree clean. Тобто, ви поки що нічого сюди не розмістили, і відповідно все це є в цьому. Все поки що без змін можна, ну, можна тут працювати. Добре. Значить, давайте ми розмістимо або створимо якийсь файл. Самим простішим способом, я вже вам минулий раз показував, я це якби на ходу зараз придумую, тому трошки можуть бути заминки, ще раз вибачаюсь. Можна створити вже готовий проект і просто сюди його скопіювати. Тобто у вас є, наприклад, десь в іншому, на іншому диску, у вас є якась ваш проект з кодом, зі всіма цими папками, бібліотеками і так далі. Ви можете просто сюди скопіювати. Я піду іншим способом, я створю новий файл, відкрию відповідно цю файл. Так, open folder, на робочому, ні, не на робочому, в документах, lab2, відкриваю і створю там, ну, наприклад, свій сайт. От, yes, I trust, першу сторінку сайту, так, я вам показував на цьому відео. Як створити цю сторінку? Ми кажемо, новий файл, текстовий, ну, бажано вибрати мову, але можна автоматично його зберегти, вказавши, що це є index.html. Так, я не відкривав. А, все нормально. Так, і створюю шаблон свого сайту. Так, не так. Так, HTML.
Так, підказуйте, як створити шаблон. Отак створити. На поклику один, бо в Visual Studio код по одному, а в цьому Sublime по іншому. Да? Так. Добре, і давайте ми все допишемо сюди якийсь заголовок файлу. Так, H1. Це стандартно, я думаю, ви вже таке. Так, hello. In. Аж один закриваємо. Так, все це діло закриваємо, зберігаємо і дивимося, чи воно у вас розмістилося в відповідно вашому. Давайте вигляд поміняємо трошки. Firefox або іншою програмою. Так, тобто є в мене вже готовий мій проєкт, типу проєкт. Ще раз повторюсь, ви можете просто скопіювати в цю репозиторію, ну, цю папку, і для того, щоб він працював, власне, як Git репозиторій. Давайте ми напишемо цю нашу команду, яку я тільки що писав, git status, ще раз. Так, каже, ви на гілці master, так, тут бачите, master використовується, як не дивно, так, і є один невідстежуваний файл, який називається index.html. Відповідно, якщо ви сюди скопіюєте папку з декількома файлами, воно все це вам прописує, що тут є багато файлів, які не відстежувані. І нам пропонує додати ці файли, власне, до мого проєкту. Команда git add, так і пишемо. Git add і файли, крапочка. Можна написати по імені через пропуск, але бажано написати, додати всі файли. Так, все, додали ці файли. Так, ну, я трошки тут друкую і зразу думаю, що то мене нічого не питає. Мій логін, мій цей електронну пошту, скоріше всього, воно підтягнуло разом з, ці дані підтягнуло разом з командою git clone. Ну, давайте перевіримо. Git, config, по-моєму, така команда, list. Так, дивимося, що тут нас підтягнуло. Підтягнуло, так, але щось мій юзернейм щось не підтягнуло. Мабуть, треба буде ще додатково. Ну, тобто я це роблю з нуля, будемо згадувати якби разом. Якщо щось, то будемо гуглити і бачити, як це практично відбувається. Так, добре. Ми додали, відповідно, файли до проекту. Давайте подивимося, чи воно справді так є. Да, все додало, стало зелененьким. Файл в проєкті. Тепер давайте ми його закомітимо. Тобто зробимо знімок стану. І відповідно якийсь меседж до цього процесу добавимо. Так, пишу. Git commit -m і кажу там initial або first commit, або що там, add my project. Ну, тобто це меседж, це для вас, або для тих людей, які будуть читати ці коміти. Add my project to repo, да? Чи просто, ну, коротше кажучи. Додали мій проект, ви описали цей процес або написали просто initial commit, ну, ініціалізаційний commit. О, нарешті. Система Git, бачите, досить така інтерактивна. І дуже часто вона підказує, що ви повинні зробити або що ви неправильно ввели. Подивіться. Тут пише, автор невідомий. Будь ласка, повідомте, хто ви є. Для чого це потрібно? Для того, щоб, відповідно, дані облікові, вони спрацювали в вашому віддаленому репозиторії
і відповідно інші люди, які будуть, наприклад, там робити git клон або працювати з проектом, щоб бачили, хто робив відповідний коміт. Так як електронна адреса, ну, юзернейм само собою, електронна адреса, вона не може повторюватись, тобто це таке, ну, з баз даних вивчили, да, це є такий primary key, да, тобто він не може повторюватись взагалі в світі, і тому це хороший спосіб ідентифікувати людину. Давайте ми оці два кроки якраз і зробимо. От мені підказує, не треба буде друкувати. Git config global user email. Ну, тут в мене відповідно до цього аккаунта в мене підключена, по-моєму, така пошта. cihinfo@gmail.com. Так. Пішло в нас налаштування, і тепер мені треба, власне, юзернейма. Це майже те саме. Тобто це юзер, який вас в GitHub. cihinfo@gmail.com. О, нарешті ці дані пішли в власне в налаштування. Давайте ми config list перевіримо ще раз. Так, от, є в мене ці дані, username і email, і додаткові, бачите, Windows багато чого прописує автоматично, в Linux би тільки оцих два рядочки були. Ну, щось він там собі прописує, хай собі прописує, значить йому так треба. Так, добре, значить ми дійшли до цього моменту, що ми зробили? Ми створили репозиторій, повторюємо, потім цей репозиторій скачали, команда git clone, або просто zip-архів скачали, і він у вас порожній лежить на вашому, ну, як то кажуть, комп'ютері. Після цього цей репозиторій ми наповнюємо якимись своїми даними, або створюємо з нуля проект і просто працюємо як системи git, або у нас є, можливо, якийсь вже готовий проект, ми сюди його копіпасти, да? Тобто ми його сюди вставляємо, розміщаємо. Бажано, щоб це була коренева папка, тобто щоб менше було, ну, таких входжень, тому краще, щоб це був типу сама власне папка проекту. Добре, після цього ми додаємо ці файли командою git add. Це означає, що просто файли, які були десь там файлові системи, ми підтягуємо в систему git. Git розпізнає їх і відповідно прописує в якийсь свій там такий типу базі даних. Ці файлики після команди git add треба зробити знімок git commit. Git commit найчастіше, хоча ви там в тренажері зможете погратися в тренажері по гіту, там тільки порожня команда git commit. Ну, в принципі, там, по-моєму, допускається таке, але git commit -m, тобто меседж є обов'язковим. Так, і після того, як ми все це додали в файлики, ми попробуємо, давайте, оцей мій файлик запушити ось сюди, тобто розмістити його в віддаленому репозиторії. Так, ну, чи це нам вдасться, зараз ми побачимо. Я пишу git push origin, ну, тобто, такі додаткові параметри треба почитати. Origin – це, типу, посилання на мій віддалений репозиторій. Оцей параметр Origin можна міняти. Тобто можна, якщо ви, наприклад, переїхали, або інший проект якийсь, вас можна цей параметр перенастроювати. Так, Origin і Master. Master. Якщо у вас Main, відповідно, гілка основна, це, значить, буде тут слово Main. Ще раз повторюсь. Ця команда, по ідеї, повинна завантажити мені проект на віддалений репозиторій. Натискаю Enter. Так, ну, вас воно просить, дивіться, зареєструватися. Я, щоб цього не було, я зараз, якщо, ну, ще не знаю, чи воно пройде, відповідно, можна ідентифікувати себе з допомогою SSH-ключів. Ну, давайте на перших етапах, якщо у нас воно пройде, то так і буде. Ми попробуємо ввести облікові дані вашого цього GitHub аккаунту. Так, ну давайте я cihinfo@gmail.com. Так, ну
Ну, тут воно, бачите, приховує для того, щоб не можна було бачити. Ну, відповідно, юзернейм це не є поки що таке супер таємна річ, а отже, password це вже є трошки таємне. Я зараз його підгляну. Надіюсь, ви не бачите, бо я з парольного менеджера його копіюю. Так, окей. О, отут ми дійшли ще до одного, як то кажуть, ще одної барикади. Ну, це вже не Windows і не Linux, це, ну, якби його, ну, нюанси такі. Читаємо, ну, хто читає англійську, ну, знає англійську мову, ну, давайте прочитаємо, хто нас знає англійську мову. Маша, може ти знаєш, будь ласка, прочитай, що тут написано. Зараз. Suppose the password authentication was removed. Так, ну це не Маша, це мабуть Юра, да? Чи Паша? Паша, почув Паша, а мало бути Маша. Я вибачаюсь, ви питались мене щось? Да. Прочитай, будь ласка, оце виділене речення, те, що я на англійській мові. Перевірив. Support for password authentication was removed on August 2022. Добре. Що це означає? Підтвердити пароль аутентифікації був ні, не підтвердити. Support, це є підтримка. Підтримка пароля була стерта. Да, видалена. Стерта в серпні, 13 серпня 21-го року. Ну, не будемо там вже точно з'ясовувати, коли там вони видали. Коротше кажучи, GitHub видалив можливість логінитись, або можна сказати, користуватися вашим аккаунтом без SSH-ключа. Раніше можна було публікувати свої проекти, просто вводячи логін і пароль, але так, відповідно, ніхто не робить. Нормально, ну, нормальні якби програмісти, вони завжди автентифікують себе по якомусь додатковому ну, секюрному параметру. Ну, найпростіше це є SSH-ключ. Може бути там ще інший спосіб аутентифікації. Значить, оцей крок треба його якось пройти. Пройти, як то кажуть, достойно, і тому ми що робимо? Ми гуглимо. Так, пишемо GitHub SSH-key. SSH-key. Ось зараз ми побачимо. І у нас в документації є, як цей ключ згенерувати і як його додати. Ну, давайте ми помоємо отут, або отут, зараз глянемо. Якщо не тут, то інші цей. About SSH key passphrase. Так, ну, тут різні штуки. Так, мені потрібно, що це за автентифікація? Ну, я думаю, можливо, ви вже десь якихось предметів вчили. Різні способи там шифрування там і так далі. За спеціальним алгоритмом створюються послідовні символи, які називаються SSH-ключ. Цей ключ, він звіряється при спробі зв'язатися з віддаленою якоюсь машиною або відповідно з віддаленим сервісом. Як це зробити? От дивіться. Open GitBash. Paste text below, substituting in your GitHub email address. Тобто, тут є такий гайд, який я, відповідно, яким я скористуюся. Давайте ми оце все очистимо, clear. Так, і, відповідно, зробимо весь цей крок. Відкрийте GitBash, він в мене вже відкритий, добре. І така є команда, sshkeygen. Якщо у вас GitBash раптом немає, то треба сторонніми програмами скористатися, які роблять SSH-ключ. Ну, наскільки я знаю, є така програма термінального підключення до термінального серверу, називається PuTTY. PuTTY там дозволяє теж згенерувати SSH-ключ або іншими якимись програмами. Так, вставляємо. І наступна команда SSH-keygen-t. Ну, оці далі параметри можна написати. Це вказується, який алгоритм
шифрування ви хочете вибрати. Ну, раніше використовували, по-моєму, там RSI або SH256, ну щось таке, зараз гляну. Так. Я можу там дещо помилятися. Так. SH256. О, тобто можна тим, але він ну, скаже, що воно не дуже секюрно, тому я давайте ще раз ставлю по-новому цю команду повністю. І далі вводимо ми відповідно свою email-адресу. Ну, для того, щоб мати якусь прив'язку. cheinformatic@gmail.com. Так, і натискаємо Enter. Так, що воно хоче? Що я не так зробив? Так. Ага. Ну, окей, давайте ми подивимося, тут теж все написано. Щось йому не сподобалось, не знаю, чи тут є власне SSH, ну, вроді би є, бо вже мені пис... Так, too many arguments. Так, cheinformatic, kgen-t. Щось я видалив, що лишнє. Ну, давайте ще раз. Ну, коротше кажучи, я в основному користуюся не оцим новим, а оцим. Бачите, тут можна вказувати довжину. If you are using legacy system, якщо ви використовуєте застаріло, ну, або старим способом хочете під'єднатися, створити ключ, the doesn't support the add25519 алгоритм, use оцю команду. Тобто оце мені більш подобається. RSA. Алгоритм шифрування RSA. Давайте ми його вставимо, цю команду. З довжиною ключа 4096. Тобто скільки це? Байтів, да. І пишемо cheinformatic. Так, ну, по ідеї зараз повинно піти. Можливо, що проблема, що я ет, або я просто там щось витер лишнє, зараз побачу. Так, це все робиться перший раз. Так. Де ви хочете зберегти ключ? Ключ зберігається відповідно в системних таких папках, каталогах. Відповідно, в Windows це така адреса: users, користувач, SSH, ID, RSA. Ну, давайте ми його туди розмістимо, куди воно нам пропонує. Так, чи хочете якусь парольну фразу до того ключа? Бачите, тобто це такий додатковий спосіб секюрності. Я без парольної фрази, воно SSH поки хватає, але якщо хочете, можете ввести. Повторіть цю фразу, у мене вона порожня. Так, от, і дивіться, якийсь там запустило відповідно скрипт і згенерувало оцей ключ. Де він лежить? Він в мене знаходиться за наступною адресою: users, користувач, SSH і DRSA. Давайте ми підемо туди. Дивіться, те, що я роблю і публікую його зараз, ну, якби відкритий доступ, це не є секюрно. Я його ясно, що видалю після запису відео, тому я вас теж попереджую. Так, користувач, SSH. Так, дивимося. От є в мене IDRSA і IDRSA PUB. Публічний ключ розташовується в файлику PUB. Давайте ми його відкриємо з допомогою блокнота. Так, і подивимося. Тобто це є випадковим чином за певним алгоритмом згенерована послідовність символів, яка є ключом до відповідного цієї пошти. Всі ці дані, що я роблю? Я їх просто копіюю, це PUB файлик, нагадую, це публічний ключ. Якщо ви відкриєте оцей ключик, це приватний ключ, ну, тобто там з'єднання не вийде, і, коротше кажучи, ви свої секретні дані зліте в мережу. Так. Тобто, в мене питання виникло. Да. Тобто, виходить, що той ключ, який є, то він іде прив'язка електронної почти користувача, який створив сайт, до того сайту, який був створений?
Ні, прив'язка аккаунту GitHub до вашого комп'ютера. Тут пошта вказується просто, щоб вас ідентифікувати. Бажано, ну, не бажано, але вказувати цю пошту, яку ви реєструвалися на GitHub. А, це прив'язка GitHub до сайту, який створюється. Ну, можна сказати, до проєкту, так. Так, і все це діло, ми тільки що я скопіював ключ, тепер ми його вставляємо відповідно ваші налаштування. Ну, їдемо сюди, мабуть, тут десь налаштування, settings, або тут зверху, але це налаштування репозиторію, мені треба налаштування аккаунту. Шукаємо SSH NGPG ключі, тут в мене є вже якийсь був ключ, я його delete, і відповідно сюди створюю новий ключ, new SSH key. Вставляю оцей ключ, Ctrl-V, і давайте якось його обізвемо, там тест key. Так, я його, повторююсь, видалю, і таке, ну, публікувати на загальний доступ не потрібно, я просто з метою навчання показую вам власне процес. Так, значить, дивіться, що я зробив. Я згенерував з допомогою команди ключ, який в мене є на комп'ютері, я публічну його частину розмістив в GitHub. Після того, як я зараз буду робити в'язку або буду публікувати свій проєкт, відповідно буде перевірка вашого ключа, оцей просто файлік, key, от він тут, по-моєму, да? RSA, і публічної частини, тобто йде перевірка, чи воно співпадає. Якщо воно співпадає, вас пустить. Якщо вдруг ви там щось поміняєте, один символ, відповідно, зв'язки не буде. Або я тут щось неправильно скопіюю, це теж зв'язки не буде. Давайте я повернуся до своїх репозиторіїв. Lab 2.3. Так, і пробую ще раз цей процес зробити, той, що я робив по моєму проєкту. Так. Значить, є в мене папочка з моїм проєктом, я там створив шаблон сайту, а якщо у вас буде проєкт, я скажу, який проєкт, ви туди копіюєте, обставляєте проєкт, і після цього ми ще раз робимо цю команду. Git push origin master. Тобто ми відправляємо його на віддалений репозиторій. Відправлено. Так, ну, дивіться, чомусь воно ще просить юзернейм, давайте ми введемо. Воно би мало, в Linux воно працює без всяких там нюансів, давайте сихий. А ще і пароль просить, це не прикольно. Так. Так, ну щось пішло, як то кажуть, не так. Я і так розраховував. Давайте ми його просто закриємо, по-новому відкриємо. Зараз побачимо. Або по-новому зараз клонуємо, побачимо, чи треба. Щось воно не проініціалізувало. Так, ну це Windows буває там. Я не хейчу, але ну, бувають справді. Нюанси. Бувають нюанси і. Зараз пишу git status. Status. Тут все нормально. Git push. Так, ну щось не пішло. Щось не пішло. Так, ну ще можливо треба якусь там апдейт робити зараз. Так. Так, хоче git. Так, ну давайте щось там воно не пішло, мабуть, по базі. Так, ну, ну далі хоче з'єднати ключ цим паролем. Ну, дивіться, я думаю, що треба просто перегрузити, як не странно, не дивно, перегрузити власне Windows, тому що він оцей ключ типу не зареєстрував, я так розумію. Ну, давайте ми
І не так треба було зробити. Давайте я перегружу просто, хай вже буде так. У нас тут іде запис, тому ми можемо це собі дозволити. Так, давайте я перегружу. Ну, я так думаю, якщо ні, то там, скоріш всього, якусь команду, щоб воно просто прочитало, ну, апдейт зробило цих налаштувань. Зараз воно перегрузиться, і ми перевіримо, чи правду я кажу. Так, можливо, якісь запитання до цього моменту. Дивіться, трошки складно на перший раз. Мені навіть самому складно, бо я трошки не в такому оточенні працюю. Якщо якісь запитання, задавайте. Ну, по цьому, вроді би, запитань нема. Немає запитань. Я ще раз заходжу в свою папку, тобто свій проєкт, свій репозиторій. Відкриваю GitBash-ом. І пробую робити все це саме, тільки вже ну, з надією, що воно все пішло. Так, git status, все нормально, git push origin master. Так, не пішло, не пішло. Давайте сихи in. Ага, ага, щось воно не так пішло. Щось воно якісь реєстраційні дані не ті запам'ятало, ну таке буває. Давайте ще раз git, так, list. Дивимося, ага, username такий, паспорт такий. Фу-фу-фу. Так, ну ладно. Щось пішло не так. Окей, так. Ну, давайте ми тако зробимо. Іншим трошки макаром. Так. Ми зробимо ще раз, склонуємо це все діло. Так, ну ладно, це ми GitHub вже знаємо. Давайте відкриємо тут GitBash. GitBash має свою історію. Відповідно, ми це все діло. Я зараз ще раз склоную. Так, так, git clone. Відповідно, оця штука. Все це діло клонує. Так, ну клонується без проблем, бо ясно, чого воно так є. CD, lab. Так, добре, давайте їдемо далі. Можливо, я там якісь дані ввів недобре. Ну, скопійовуємо сюди папку, цей файлик мій. Перевіряємо git status. Status. Index. Тепер його треба що додати? Git add. Додаємо git commit, де в мене цей commit, гарний commit є. Так, і це діло ми пушимо. Так, а що за прикол? Username from GitHub. Ну давайте ми ще раз. Десь воно мене бере ці дані, але де воно бере, невідомо. Так, password. Ну, давайте ще раз password. Вже принаймні нормально написала. Ага. Так, ну щось не йде, давайте тоді гуглим. Так, Windows 10. Так, що там, git, push, як там сказати, git, app, SSH, окей. Так, auto-setup, так, ну давайте, 2023 році, можливо, там якісь нюанси. Так, ага, Так, значить, дивіться, я його склонував по протоколу HTTPS, а я працюю з SSH-ом. Тепер давайте відкрию, значить, github.com, можливо, через це, chinformatic. Так,
Я, бачите, не заходячи на репозиторій, просто що роблю? Відкриваю, де ж то в мене та лап. От, лап 2-3. Навіть не заходячи, бачите, в мене він біленький, тому давайте ми його що? По SSH. А, прийдеться зайти, мабуть, да? Давайте залогінимось. Так, Informatic. Так, вставляємо пароль. Так, знову ж таки, це часом забагато цього. Так. Так, добре, я залогінився, тепер пробуємо це все діло склонувати, дивіться, по Git, по SSH, дивіться, тут є три способи клонування, HTTPS, SSH і GitHub CLI. Так, ну давайте ми це діло скопіюємо, або виділити, скопіювати, або так, і пробуємо цим же способом його сюди розмістити. Так, це викидаємо, це видаляємо, новим макаром йдемо. Так, що вона не вдаляє, бо в мене, мабуть, під'єднана ця штука. Відкриваємо гітбашу. Відповідно, це все діло git clone вставляємо. Так, ага, вставляємо, да, вставляємо, тільки напишемо команду git clone. Git clone. І йде перевірка вашого SSH ключа з ключом, яким ви розмістили на GitHub. Are you sure to want continue? Ну, відповідно, що yes. О, так воно є. Давайте ми зайдемо в цю папку CD-Lab. Так. Розміщаємо в цій папці мій проект. Скопійовуємо ще раз. Тепер діло, як то кажуть, за малим. Перевіряємо, чи воно все є. Git status є. Git commit нема, бо я ще не додав. Add, git add. Тепер додали цей файлик. Він став зелений. Тепер я роблю що? Я історію кнопками вверх-вниз вертаю. Так. Git commit. Що в commit? І тепер це я файлик або цей мій проект. Я що роблю? Я пушу на віддалений репозиторій. Git push origin master. Поїхали. О, пішло. Дивіться, бачите? Тобто пішло завантаження 100%, додало посилання на гілку master. Перевіряємо, чи то правда. Чи то правда, перевіряємо. О, і мій файлик індекс, дивіться. Що він зробив? Він відкрився в цьому, ну, тобто він вже є на репозиторії. Те, що я зробив, от мій hello in my website. Так, значить, які нюанси? Я поспішив, склонував HTTPS за HTTPS протоколом, перша, друга. Додав ключ SSH, тому мені треба його скачати, git clone по SSH-у. Чому цей доступ закритий для незареєстрованого користувача? Тому що, відповідно, він не має таких прав. Він може скачувати тільки по HTTPS. Так. І дивіться, це тільки я один файлик додав. Це я додав один файлик. Якщо б ми цілий проєкт отак взяли git push, він би теж вивантажився. Тобто сам процес не відрізняється, чи це один файлик, чи це 10. Ну, відповідно, якщо ви щось додали або змінили, от, наприклад, я щось там змінив. Давайте VS Code відкрию. Я щось там змінив в цьому файлі. Або написав вже весь сайт, весь проєкт мій. Тобто я от елементарно що зроблю? Скопіюю. Тут є можливість зразу терміналу, власне, в середовищі, бачите, термінал Windows. Так, тільки щось воно заходить. Так, CD до... Так, ну, треба зайти в цю, власне, папку, так. Як то буде по не нашому, по Windows, дір, да? Дір.
CD. Богдан Володимирович, да. У мене виникло одне питання. А це виходить, що можна, типу, на гітхабі створювати оті всі моменти, типу, з прив'язкою, і воно буде потім відображати, якщо його, типу, дивитися в браузері? Так, да. Добре, дякую. Так, який процес, якщо ви щось додали або змінили? Знову ж такий самий процес. Ви додали, закрили, все це зберегли, відкриваємо GitBash, відповідно, що кажемо? Git status. У мене є воно в історії, не буду цього. Git status. О, дивіться, змінений файл, або додали, або якщо у вас там перелік файлів, воно тут засвітить. Git add. Git add. Знову ж по колу це все йдемо. Ну, в різних там ідеї, там є просто кнопочка, да, там відправити на Git, запушити на Git. Тут це робиться вручну, але якщо пройти ці етапи, воно потім не так складно виглядає. Так, git add ми додали. Git commit, вже новий commit. Давайте second пишемо. Second commit. Це закомітилось. Тепер що ми робимо? Git push origin master. Тобто така стандартна процедура, яка повторюється n кількість разів, поки ми робимо з проєктом. Ну, працюємо з проєктом в команді. Так, перевіряємо репозиторій. Обновляємо. І мій файлик індекс вже з двома цими хедерами, да? Чи хедами. Так. Добре, добре. От такі в нас справи. Будемо ми зупиняти запис. Я трошки зайняло довше часу, але я хотів пройти це, ну, якби з вами на чистій системі, на, тим більше, що Windows. Ну, оця помилка, що я зробив, вона і, в принципі, і в Linux мене не пропустило. Але от такі у нас, ну, можуть бути нюанси, і, відповідно, програміст теж стикається з багатьма такими помилками часто в коді. Ну, їх не треба боятись, гуглим, іншими способами звертаємося до тих людей, що знає, і, в принципі, вирішуємо ці проблеми.